страхом Божим ходи в нього. Господи, помилуй. Святішого Вселенського архієрея нашого Франческа, Папинського, Городнішого патріарха нашого, Святослава, Преосвященнішого Арбицького митрополита нашого, Георгія, Божбешевського нашого Володимира, чесним лютродством у Христі Яковіства, за спричини Господи, помолімся. Господи, помилуй. Навіть заприняться із Господи, помилуй. Господи, помилуй. Рада села місто, прийм за тим, що вірний. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Дороги поділи між часом мирні, Господи. Господи, помилуй. Раді подорожують за недужих стражу і шпаніння спасіння. Господи, Господи, помилуй. витрану шапу і скорби гімно за Господи. Господи, помилуй. Охорона Боже Твої благодать. Господи, помилуй. Благословенну славну Владицю нашу, Богородицю і Пресвяту Марію, за очима щедрими помнивши самі себе, волено дано і все життя наше Христовою тайне. Тобі, Господи. Душа прослава честь до поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, голод грому Твого освятили блискавки Твою зелену, здригнулася розтантіла земля, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, у славу і радість одягнувся ти, прилетівся світлом, наче ризою, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Священ Господи, помолімся. Господи, помилуй. Люди спаси, помилуй, охорона Боже Твої благодаті. Господи, помилуй. Славну Владицю нашу, Богородицю і Пресвяту Марію, з очима щедрими, поминувши самі себе один одного і все життя наше, Христовою тайна. Тобі, Господи. Царство і сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Гори сіонські, ребра північні, город царя великого, спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо Тобі алілуя. І у ім'я гори святині своєї, гори тієї, що забула правиця Його, спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо Тобі алілуя. Гору Сіонську, яку возлюбив, і з
збудував, як однорога святилище своє. Спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти і зволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Преснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославений з Отцем і Святим Духом, спаси, спаси нас. Господи, помилуй, прийдіте Радуємося Господеві, Господі Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Премудре спасти. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам своїм славні слави. Нехай засіяє нам вічне світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче слава Тобі. Камінь запечатали юдеї, і вони стерегли пречисте тіло Твоє, воскресне тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе життєдавче. Слава Воскресенню Твоєму, Христе! Слава Царству Твоєму, слава промислу Твоєму, єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскрести, як Бог із гробу слави, і світ із тобою воскресив, і людське єство, як Бог оспівує тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, владико, і Єва нині від узів, і збавляючись, радується, взиваючи, ти, Христе, той, хто всім подає воскресення, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Гавриїл звіщав
захищав тобі, Діво, радуйся, з голосом воплочувався владика всіх, у тобі святім кілоті, як рік праведний Давид, явилася ти ширша небес, що полосила сотворителя Твого. Слава тому, що вселився в тебе, слава тому, що прийшов із тебе, слава тому, що висвободив нас Різдвом Твоїм. Отче святий, єси Боже, на тобі славу слави, Отче Сину, щакам духовні повсякчас, і на віки вічні. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. До Коринтян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог нас, посланників останніх, явив, немов призначених на смерть, бо ми стали позорищем світу і ангелам, і людям. Ми ото нерозумні Христа ради, а ви мудрі в Христі. Ми немічні, а ви кріпкі, ви славні, а ми безчесні. До нинішнього часу і голодуємо, і спраги, і нагі ми, і страждаємо, і скитаємося, і трудимося, працюючи своїми руками. Нам докоряють, а ми благословляємо, нас гонять, ми терпимо, нас ганьблять, ми потішаємося. Ми стали непотреби світові всім поточ, аж досі. Не щоб осоромити вас, оце пишу, але як чад моїх возлюблених повчаю. Бо якщо і маєте багато виховників у Христі, то небагато отців, бо в Христі Ісусі благовістуванням я вас родив. Молю ж вас, подібні мені ставайте, як я Христові.
царя, і твориш милість помазаникові своєму Давидові, і семені його до віку. Słuchajmy światów Ewangelia myrszy. Od Mateja Świętego Ewangelia czytania. Як ішов і приступив до Ісуса, і припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний тяжко не здужає, часто кидається огонь, часто у воду. Я був привів його до Твоїх учнів, та вони не можуть його зцілити. О, роде невірний та розбезченний, відповів Ісус: доколи я маю бути з вами, доки терпіть вас, приведіть мені його сюди. Ісус порозив йому біс, вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчичі, скажете тій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвом і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданим в руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися. Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Прошу сюди. Dneska, drodzy bracia, sestry u Chryście, mamy 10. неділю по Русалях. Але чуємо іще під час служби Божої, де ми не зберемо кожна людина собі в житті мисли, żeby były wszystko zdrowe, żeby był spokój, żeby był mir, żeby było dobro, żeby było to najlepsze dla każdej siły, dla każdej rodziny, dla każdego. I tu czujemy прохання тата, няня o syna, який має тяжку хворобу, бо злив його оповів, і як чуємо, і шмаря до огню, до води йде, і інші місці. Але найперше, він так, як ми не раз
Chcemy виповісти свій жаль. Він каже до Ісуса, я ж прийшов найперше до твоїх учнів, апостолів, і вони не могли його оздоровити. Вони не могли виконати, задовольнити то прохання, що я просив оздоровіння сина. А кожен з нас не раз собі каже, як приходять, як діти хворіють, або внуки, та волів я захворіти, волів у мене боліти, волів чи мама, чи тато, чи діду, чи бабусі, воліли ми. О, яка велика любов до тих дітей, а чи то є взаємно. Але, вислухавши Ісус, повів, о роду невірний та розбещений. Далі чуємо в Святому Євангелії, що Христос зробив. Щоб Він прийшов тут, тобто той син, та дитина прийшла, погрозив, і злий вийшов з хлопця. І в тій хвилі сталося чудо. Хлопець, син, оздравів. Перед тим, як його було видно в різних місцях, був оповитий дьяволом, не міг нормально жити, нормально поводитися і не був такий, як інші здраві. Але чуємо в Святому Євангелії далі продовження, але з цікавості, звідуючи учні. Чого? Ми не могли, тобто учні не могли то зробити. А Христос коротко відповів, через малу вашу віру. А зараз застановимося. Чи ми маємо віру? Чи ми віримо в Бога? Чи вірять наша родина? Чи вірить муж і жена, діти, внуки? Чи віримо ми на правду? Чи ми віримо дуже часто від часу до часу по потребі? Teraz było niedawno Spasa, Preobrażenia Господнє, і ми так ладно виділи, як собі люди йдуть до церкви і несли кошички, кошики, а інші діти чи внуки, гарно прикрашено, щоб освятити тот овоче. А так потім настає неділя. Думаєш, Господи, а де то ті люди? Де вони ще потратили, де вони ще діли? Ото, дорого, брак нашої віри. Якби ми мали тверду віру і вірили, ми б ходили до церкви, бо ми належимо. Бо на Спаса йшли, не зважаючи. Православних до православної церкви, греко-католики до своєї церкви, а ленька разом ще молять. І греко-католики, і православні. Так не є нігде. Bardzo miło, дороги мої. І мусимо, дороги, не втратити віри, вірити в Бога. Я не раз напоминаю, щоб ми родинно йшли так до церкви, як ідуть поляки до Świętego Костелу. Так, хто їздить дом'ю на Ленківщину, хто дорогу, і як ми маємо не раз поїздки, видимо, чекаємо, щоб ми відправили, хоча в нашій церкві, ну вони зараз там є, так, як родинно, а як мило, як то дитя, дитину, дзецько, що мама народила. Тисне до свого серденька тому плєцачку. Чи тато, котрі разом з мамою приставали тих дітей, і ті діточки є в храмі Божому. Та дитина маленька, вона не розуміє.
Вона навіть нема ще бесіди, але є Богом благословенна. Ангели го хоронять. І Господь благословить, бо ми є присутні на ті безкровні жертви Ісуса Божого. Ходьмо родинно. Життя бар скоро приходить. Недавно ми ярували, а już ми почали осінню роботу, że już ми що посіяли, посадили, збирали. Bardzo час скоро прийде. І наше життя так скоро прийде. Далі чуємо. Чуємо, що відповідає Христос. Що то дріт можна вигняти і тих злих молитвом і постом. Далі застановляємося. Казав до учнів апостолів. І церква каже, Святого Писання, повчає нас катехизм. Чи ми дорого молимося, чи дуже часто ні. Отак себе ж відаємо. А деколи ж відаємося і своїх дітей, і внуків. Рано встаємо, мамося молити. А чи ми все молимося? Вечір перед сном, що найперше маємо робити собі при молитві? Іспит совісті. Що я зробив за цілий день? Що доброго, а що злого? Чи окривдив, чи повів, чи образив, чи щось зробив не так, чи переступив. Але іспит совісти робимо собі за своє, так? Так як приходимо до святої сповіди, і дуже добре, як практикуючи християни, знаючи сповідати. Сповідаючи за свої гріхи. Не треба сповідатися за сусіда, не треба сповідатися, жена є до сповіді за мужа, чи муж за жену, за свої провини. А якщо разом чимось привинили, то кажемо. Бо деколи виходить так, що як людина йде до сповіді, лем хтось винуватий, лем не я. То значить, ми не визнали свої гріхи, а ми просимо прощення, розрішення, дороги мої. А може нас і той, так і дьявол крутить, а żeby не повісти, а żeby належно не висповідатися. А з практики ми знаємо, як людина йде до святої сповіді і щиро się висповіда, вона йде od spowiednika już jakieś leksze i dychaty, i ity, a potem się uczy się z preświatą Ewcharystią, ciałem i krwią Spasiciela. Jak już nastała Ukraina, komuna zahybała, tak, i bezbożnictwo ateizm, naród przyszedł do cerkwi. Tysiącami przychodzili do świętej spowiedzi. І не jedna людина, тисячі були врятовані з того, що повіли. Бо людина сповідача перед Богом, присутніше Його моща, а там наверху викреслюють кожний грішок, котрий людина каже. І щаслива, коли достає розрішення. І потім іде в мирі, і це не грішок. А далі продовжується повсякденно, щоденно, а ми йдемо і визнаємо мої дороги. Так що молимося. Без молитви не є життя. Розмова – то є бесіда з Господом Богом. Піднесення духа до Бога. Далі запис. От зараз маємо такий коротко матко-біжаний піс, як і на Успіння в середу, już не є посту, 28-го. Так? І ще не раз під час Великого посту, як веце то наголошую, піс не розходиться лем в їдлі. Піс розходиться з тримання той періодний час і підготовлення до свята тої події, що має прийти і бути. То будемо практикуючими християнами. Далі, мої дороги. В Святому Писанні пише, як читamy, powiedziano je про злого, злих, тих
дябелків, так? Дуже часто, де є од Луки записано: я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. І далі ми застановимося, чи Адам і Єва здавалося, що найкраще бути в раю, що найкраще жити в тому добрі. А хто їх спокусив? Та злий. Злий, і що чуємо? Як записано, мої дороги. І не знайшлося йому місця на небі, і в страшній лютості зійшов він на землю, щоб жити на ній, і як рикаючий лев, шукаючи його пожерти. І став диявол князем. Царице небесная, Царице небесная, свій зір материнський на мене зверни, моли свого Сина, Христа Вседержителя, на страшному суді мене захисти. Царице небесная, Царице небесная, спрямуй мене, мати, на істинний шлях, сподоби почути. Царице небесная, як ангели славлять Творця в небесах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За все тобі Я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, І дай здоров'я, тобі скоро вискання, скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за вшивити присутнім Божому храмі, хворого здоров'я, подорожуючи своє подорожування, і що працю чином світі за жертводавчі, за добре проведення Лемківської вахри в земній воді і одродження звуків традиції добрих
інші заходи будуть проходити нагоди, що 10 років початку депортації і ув'язнення визвоління замість поки залишення ворога і не просив у тебе, Сина Господи Боже, поблагослови за тиждень року і початку навчального року, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилостивче проєкт Бога, нас тобі слава Отця і Отче і Сина, чиялом духовні Бога сам час і на віки вічні. Відбирнеше речення, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Мудрий, щоб і твою владу завжди бережемо, тобі слава Отця, Отче і Сина, і чиялом духовні Бога сам час і на віки вічні. Богом бревенари нас принесе і сковородне присмерти тори доброчинчого храмчого, шитки вас, православних християн, хай Господа Цьому царстві завжди повсякчас і на віки вічні. Щоб і царя всі не прийняли, що його славі не видимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, Господи, помилуй. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Побожніші і страху Божим повільно, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Всякої скорби і нужди, Господи, Господи, помилуй. Сина Божого, нині благословення сей прищатим животворящим, Твоїм духом і повсякчас і на віки вічні. Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдину сущну і нероздільну.
Христос преобразився між нами. Господь Боже. Христос, Вітаю. Дякую. Нехай буде Дякую. хай буде між нами. Пане Владика, цілуй. Молода. Так, Христос посеред нас. Дякую. Ой, Вітаю. можна? Двері, приморозки, будь неуважні. Святого Духа, нехай буде з усіми вами. О, бідне
Переможну пісню співаючи, викликуючи, зиваючи і промовляючи. Це які омоє, що зазвається на відпущення гріхів. Знаючи, це є кров моя нового завіту, що завати вкривається на відпущення гріхів. Тобі приносимо завжди і за усе. Особливо запрещення причисту благословенну, славну Родицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Величай, душе моя Господа, що на таборі преобразився. Різдво Твоє нетлінно явилося, Бог із боків Твоїх прийшов, в плоті явився на землі, з людьми проживав. Тому Тебе, Богородице, всі величаємо. Ранченська папонського вернішого прямо до слава. Преощажені чоловіком зробленим чоловіки, Йоаля Божий безконечного Володимира Данчі Божим Центом. Ми величайські заради розбігали на час свого Ісуса Христа,
з ущими вами. Господи, помолімся. Христовою даймо. Оби нас влади, той жичнющий, розумно жити призвачить. Небесна Бога, Отча і молити. І на віки вічні. Христос, що воскрес з мертвих, істини Бог наш, що на горі Таворській у славі преобразивши перед святими своїми учнями апостолами, молитву через свою матері, Отче наш Івана Златоуста, Рабіського Константина Рада, святого Володимира Оліякий храм, всі Шав'янських апостолів, Кирия Методія, Єнез обходиме мучеників, Фотія і Аніки, ти všetky святоми спаси наш, яко була і чоловіколюбив. Сини
Слава Ісусу Христу. Bardzo ładnie, naprawdę, żeby my tak żyli w innej державі Україні, як наш хор церковний Лемківський заспівав Боже великий єдиний. Bardzo добре. Ну, а teraz буде інформація. Прошу, читайте. Прошу. Дорога, інформація. По інформації буде благословення з нагоди 50 років супружого життя родини пана Володимира і пані Наталії Марко. Аж потім буде панахида. Teraz уважно слухайте. Попризиратися перший раз тут даємо. Бо дехто думає, чи треба, чи не потреба, чи є страх, чи може ні, будете видіти, захочете і ви, хто прожив, і хто має шлюб. Бо можна прожити 50 років, не мати церковного шлюбу. То тим далі не є. Перший їм треба шлюб взяти, як належить. Teraz мої дороги. Прошу, тихше. Я вас не пригадав вже. Służba Boża nam wychodzi i tak poradimy się. Nam służba wychodzi druga Boża, druga niedziela, tu jest druga четвер, 8 вересня. 8 вересня, 9, з 8 вечора є поїздка до Києва на означення на державному рівні 75 років депортації. Ja tu jest głowa towarzystwa, tam pan Stefan Majkowicz na służbie Bożej, jest i zastupczy, i tak, jest правління. Я читав, що буде проходити захід потім коло Шевченка. Я то перечитав, що я тут читав. Коло церкви не буде ніякого заходу, бо тут нема написано, так? Потім буде служба Божа панахида. Бо як буде якийсь, має бути там щось в Франківську, захід, не знаю. Але тут буде друга неділя в 10 годині, 8 вересня. Я читав дороги там того разу і прочитав іще раз. Że do 23 числа ви мали дати, зголоситися, хто chce їхати до Києва, на означення тої трагедії початку депортації. Пан Мирослав мені нічого не написав. Розумієте, чи є ж люди, чи не, як не інформує, і я не можу вас інформувати. Ви це довідаєтеся, тут є пан голова, пан Степан Майкович, голова товариства, як я казав. І заступче інші. Прошу, я сам ще хочу довідати, днеска по відправі. 8 вересня koło pamiętnika Szewczenka u Lwowie буде проходило віче, але тут не пише в якій годині. Розумієте? Я не можу інформувати. Я би сам був зацікавлений знати, які то годині. Дорога. Так і писало далі на ту поїздку одноденна або дводенна, 3 годині пополудні. Одноденна або дводенна поїздка в місто Київ на 9-10 вересня 2019 року. В програмі заходів участь у круглому столі, погашення спеціальної марки, презентація спеціального конверту, покладання квітків до пам'ятного каменю примусового виселення, урочиста академія та можливо присутність на виставі Івано-Франківського драмтеатру про депортацію. Транспортні витрати Львів-Київ-Львів покриває Львівська обласна державна адміністрація. Виїзд заплановано на вечір 8 вересня 2019 року. Прибиття до Києва 9 годині рано вересня. Ну і тут писав контактні телефони і так далі. Запрошуємо до участі пан Степан Майкович, голова Львівського обласного товариства Львівщини. Так що прошу довідатися, бо час приходить. Друге.
31-го, прошу пану Андрію, дайте місце, щоб сишив, добре? Прийшов у нас ювіляр. Напиши мені, давайте, ви тобі команду. 31 серпня і 1 вересня Ленківська 5-та ювілейна ватра в Зимній воді. В суботу початок, як кожного року, в 2 годині пополудне. Веце інформації, хто хоче довідатися, прошу, як я казав, тут є голова обласного товариства і інше, що можете поінформувати. Бути веце, як я поінформую. В неділю, як звикло другий день, служба Божа, там пише далі, в 11 годині, і другий день продовження Ленківської ватри в Зимній воді. Прошу ласкаво, по мірі можливості, приїхати, прийти, бути, щоб ми очули Ленківський дух в вільній державі Україні, щоб Ленківське було не менше, як було в монастириськах на 20-ті ювілейні міжнародні ватри. Бо я мав бесіду потім з директором Теразі в музеї, вона казала, що колектив, котрий не співав ні одної ленківської співанки, участі ватри не брав. І дорогу мусимо пам'ятати, ми шануємо всіх, інші національні етнічні групи, маємо своє одроджувати, збагачувати, від свого не відходити. Най тому поможе Господь Бог, щоб не затримувати. І ви виділи самі, програму вели по-ленківську, співанки були, а красоту зробили, початок п'ятничу, діточки, на ватрі в монастириськах, де були виступи дітей, швидко було на ленківську. Пані Анна, отак призером ще з мужем і внучком були, і інші були, так? Владик був, і інші. Хто був, щоб я не перечисив, пан не знає. Був і ви виділи той дух ленківства, ленківського в ювілейні 20-ті міжнародні ватри. І най тому поможе. І ви знаєте, нас будуть веце любити. Нас в державі, в Україні будуть веце любити. І ми збагатимо загальноукраїнську культуру. І будемо Богом благословені. І най тому поможе Господь Бог. Далі. Під час ватри, як звичайно, різні там література, газети, продажі, то треба реалізовувати. І прошу, тут є церковник, прошу, голова фундації не є, вона каже, що має працю в неділю, зато не йде до церкви, щоб було організовано взяти літературу не так, як до монастириська. На вечір було, але ж на вечір. А люди потребували і ще в день, як сонечко світило і так далі. Тому прошу на то, я складам подяку, хто взяв з Львова. Мені дуже мило, дуже приємно, що ви хотіли взяти дорогу, але маємо належно то робити, бо хто, як не ми, реалізуємо і маємо пристарати, придбати. Далі. Звикли газети, література, не знаю, чи там щось є виставлено, чи не є, і завершую. Так я полупіс завершую, чи на Успіння і шпосту не є, і на Успіння беремо за собою квітки, жилля для освячення, де підете по церкві. Дома то був звичай і обов'язок іти, освятити, тримати від року до року, а як хто помирав, давати до труну, коло подушки, з одної, з другої сторони. Так, Ленько ту традицію зберігає і до днешнього дня, може не швидко, але зберігає. І Божий заклад, як гречно послухали, коли я повів, і було прокладено в землі кабель до нашої світличі. Щоразу робить ще, щораз веце. Божий заклад. 16-го то було п'ятниче. Пану Володимиру Марку, пану Івану Чернянському, пану Євгену Плаксі,
пану Степану Бодаку, пану Богдану Бодаку, пану Миколі Лехові, пану Олексію Завінському, пану Єгору Заболотному, пану Ярославу Кушніру, пану Володимиру Лабику, пану Кирилу Мільчуку, пану Андрію Навальному, Наваляну, пану Михайлу Смереканичу, пані, жіночки, наші сестри, як ладно, пані Дар'ї Хім'я, пані Надії Яни Шак, пані Анні Ворожбит і пані Тетяні Махницькій. Дуже гарно, що було поєднано і праця, і пририхтована і далі. Великий Боже заклад, я молюся за ті, котрі працюють. І зараз. Боже заклад за офіри і жертви, як ви даєте. І пані Люба, наш вітуючий, офірує 200 гривень. Пані Люба не писала, що Копильча, пані Люба так і пише. Я по писанню познаю, хто як пише. Я вам казав, коли себе хотів на мене даш написати, то я і так буду знав, хто написав. Боже заклад. Пан, подяку Богу за незалежну Україну, наш вітуючий, пан Микола Лего офірує 300 гривень, Боже заклад. Що? Так? Так. І вітаємо зараз ювіляра, але і ще інформація. Я так станом, щоб днеска недовго інформував вас. Мої дороги, церква є Божий день, де ми сходимо ще на безкоровну жертву, і в церкві, ми, як звичайно, є офіри, є жертви, є звіти, читача, деколи ви кажете, йому ж там не треба, розумієте і що. Пан Мирослав Дмитра 2 вересня їде до Португалії. До внуків. Ну, як я гадам, то летив. Адвокатів мене. Він їде до Португалії, до дітей, до внуків. Пані Орища жена ішта, а він ще зіставив, бо ще ватра є в земній волі. Але має бути порядок в церковній каші. І я пану Мирославу казав, він так виконав. Щоб потім не було гадання, бесіди. Ви знаєте, гроші то є така мамуна, найгірше, а ще церковні гроші, а ще гадання, бесіда людська. Бо дехто не тільки офірує дає, як потім дуже гада. Так? Ну так є, ну по церквах є всяде. Добре, що в нас Лемків вже по порядку, а то вже такого є. І пан Мирослав, виїжджаючи, перед Богом кажу, на мої дороги, він написав стан фінансів, бо я йому то повів, зателефонував, задзвонив, на днешній день. Який був остаток на 1 стичня, кілька було приходу до церкви, кілька видатків і стан каси на днешній день. І, мої дороги, я не зачитую Гнески. Чому? Бо він буде до 1 числа Мирослава. Гнеска неділя, що поступило, він зробить достаточно, на стан на 1 вересня принесе на Ватряне поле, і хто буде, я 8 числа зачитам дороги, чи не вийде 8, то 2 буде видно по обстановці, бо то перед депортацією означення, але то недовго, то ще зачитав. 8 числа передрукуване з остатком на 1 вересня стану фінансів. Щоб пан Мирослав їхав з чистим совістю, щоб не повірити, як нас знають повісти, назвав злодієм чи його, чи мене, чи другого, бо так є, мої дороги. Не будемо святими, не робимо ще святими, як ми можемо тільки набесідувати поза очі всілякого дорога моя. Так що і буде прочитано стан в той день.
І буде, ну то є, і за Світличу. Там ж невеликий борг має, але пан Мирослав ж має ті гроші. Борг Світличі був 1105 гривень, але то буде, już є покрито гнезко, розумієте, інше, так що він переробить, напише. І буде прочитано, то, що буде написано, буде прочитано. Тому я щоб не вас не баламутити, ні, то буде на 1 вересня. І най тому поможе Господь Бог. Пану Мирославу, і голові, і всім, хто причепний до ватра, 5-ї війни, най Бог допоможе всім нам, о добрі проведення, о добрі приїспіхи, а потім życzenia щасливої хати, які вже там буде, не забувати. Друге питання, мої дорогі. Хто бере на себе касу відповідальність? Я, як господар в церкві, кажу перед Богом. Дуже є порядна людина, практикуючий християнин, твердий Ленко, який приїжджає за 50 кілометрів. Як його не буде, як деколи не було Мирослава, так? На то є пан Михайло Смереканич, котрий запише з іншими. Я мав велике прохання, щоб церковну касу взяв і провадив пан Ігор Русеня. Він є достойний в тому, порядності, і я буду пана Ігора дуже просив, не відповісти. Пан Мирослав не їхав до гробової дошки там бути. Він їхав на короткий час, най буде там, може, півроку, може рік, а може 3 місяці. А може цопне за місяць і повідь, та не хочу тої Португалії, на що воно мені ще здало, таке клопоти ліпше не ту в Україні. Так? Так що ми не можемо, і він не може гарантувати, кілько витримати дорогу. Так що, пане Ігор, прошу не відповісти, я вас знам і вашу родину перепрошую, Ігор, бо Ігор ще родив в моєму районі. Аж потім родичі виїхали на Львівщину. Так що, дорогі земляче, не моє прохання на швидко, то ніж нема страху. Якщо не будете друкувати, то від руки будете писати. Що? Аби вам швидко було в порядку. І воно буде, бо в нас ніколи не є непорозумінь. В нас є все добре. Так? Прошу тихше. Я би волів, щоб знати, прошу не гадайте, я би волів, щоб з мужчинів хто взяв, я дуже вас люблю, сестри. Ви є таке ладне, шлічне, ви є таке найкраще. А в справах фінансових, мої дорогі, ліпше як хлоп має, як брат має. Бо так, бо, знаєте, Єва спокусила Адама, а кашірка може спокусити, розумієте? То не писати, ладно, то не писати. Бо він пише, що то ні. І я вам кажу правду. Я не жартую. І я думаю, Ігор не відповів, що то ж є святе. То ж буде то. Зараз далі. В днешню днину, Ігор, ви йдете там за Хрестію, і пан Мирослав, пан Михайло мають з вами бесіду. І то оповісти швидко, стан і так далі. Ви зрозуміли? Відкрито, швидко, як має бути. І в тому поможе Господь Бог. Бо я дуже ставлюся остро, строго до церковних грошей. Я все гадам. Як мені оперують на бензину чи до авто, то є моє. А як оперують на церкву, то є до церкви. А як оперують на Світличі, то є до Світличі. І з офіри на церкву оплачується видатки, утримання його моща, так далі, то дорогу швидко. No. Але інша бесіда буде не низька, бо він швидко пише, а то не хочу, бо він писав, знаєте, інша бесіда буде, бо коли Селенко щось обіцяли для його моща, і воно буде, буде. Воно в державі ще змінить і так далі, і най тому поможе Господь Бог. Прошу.
де він пише. І ви там, що? То я мушу вислухати, ви дуже гречно вислухали, щоб, і я вас прошу, як дашто мі дахто би повів поза очі, я на проповіді спроповідальничі повів. Я вас дуже будьте обережні. В гаданні, добре? Я вас дуже прошу. Ліпше не впуститься за язик, і най буде рана, вона ще загоїть, але не треба, не потрібно. Витами, дорога настала хвиля витатись у родинах. No, pani Kryniczanka Natalia mała 14 września urodziny, no jej nie jest. Серпня, перепрошую. Але чи вона не вересня? Ні, 14 серпня. Ну може. Але дороги. 21 серпня, пане Андрію, прийте ближче, дайте му кресло, будьте християнами, прийте тут допереду, дайте найси сяде, кресел мами, кресло му дадуть, буде чидив як патріарх. О, а ви chcете на лавку, щоб впав? Дає кресло. Почекайте. Та чекайте ще, ви розсувати. І ще не нагоду чого. 21 серпня 1929 року народився Андрій на рідній землі Лемківщини. Я не помилявся, село Вілька, так? Ні, читайте. Я вам читайте, не стаєте. Як буде много літа, то достанете. Ви настоялися за тих років обслуговування як церковник. Пану Андрію виповнилося 90 років. Я не буду читати з календара, навіть не буде пасувало, що Зеленко би си не купив календар. І самі не прочитали біографію так само пана Андрія. Андрій, котрий народився на рідних землях, з родином зазнав депортацію, поневіряння. Привезли Підгаєцький район. Так, за Підгайчами. Там недалеко дорога. Не зразу прийшов до Львова. Народився, як звичайно, Лемко багатодітній родині. Школа, студії, наука, праця. І як практикуючий християнин, батько, жена спокійна, з Ольгом народили 3 синів. Має 3 синів, внуків і правнуків, мої дороги. Життєвий шлях не був такий легкий в пана Андрія. Для кожного депортованого. Але Бог дав великий талант. Талант різбити. Бути добрим різьбяром. Через добру працю, через добрий відтвір різьби дуже різних різьб, творів, він є заслуженим працівником. Так? Через добру працю, через його добру тонку роботу різьби, його робота є в цілому світі. І в Америці, в Канаді, Німчах, а я знам, коли ми, чи пані Оля жила, ми все по відправі йшли на полуденок.